Захистимось разом. Вакцини працюють. В дитячій міській поліклініці відзначили Європейський тиждень імунізації. Щорічно у всіх країнах Європи медики нагадують людям про цінність життя та важливість вакцинації. За статистикою, в Україні найнижчий рівень щеплених дітей та дорослих, а от найвищий – захворюваності на кір, стверджують спеціалісти. Відтак, тема актуальна як ніколи. На переконання фахівців, не варто забувати про інфекційні віруси саме у весняний період. Кількість захворілого дорослого населення доганяє дитяче населення. Це майже половина. Є 48% дорослого населення і фактично 50% дитячого населення. За минулий тиждень, тобто це є 15-й тиждень від початку цього року, в Україні захворіло на грип більше 129 тисяч осіб. І одна людина померла. Тобто це є досить серйозний такий показник. Якщо ми візьмемо цей самий 15-й тиждень по кору, то в області за оцей тиждень захворіло фактично 2300 осіб. Медики стверджують, саме через відсутність щеплення та байдужості батьків збільшується кількість хворих. Адже вакцини у медзакладах вистачає. Щоб берегти свою дитину від фатальних наслідків, лікарі радять проводити щеплення згідно нормам в рік та ревакцинацію в 6. Захворюють приблизно 90% нещеплених дітей. Тобто вакцинація є необхідною, вона дає нам захист. Якщо в 6 років дитина не була ревакцинована, вона не є захищеною, в неї немає стійкого імунітету проти цієї хвороби, тому вона і захворює. З початку року в Івано-Франківську смертельних випадків від кору та грипу не зафіксовано. Наразі в Україні є 10 видів вакцин від різних інфекційних захворювань. Віра Ковцун, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.